Проблема поверхового мислення стає дедалі актуальнішою у нашому суспільстві, де велику кількість інформації ми здатні отримати завдяки кільком клікам. Замість того, щоб занурюватися в проблему, досліджувати її, ми, як правило, швидко проглядаємо заголовки новин, статей чи відео. Але такий спосіб отримання інформації може призвести до критичних наслідків. Мене звати Катерина, ви дивитеся канал «Пані Вчителька». І сьогодні розказую про одну з наболілих проблем сучасності, яка здатна підірвати рівень освіти, призвести до невдач і навіть зламати кар'єру. Тож як протидіяти поверховому мисленню і звідки в цієї проблеми ростуть ноги? Вмощуйтеся зручніше, а я розказую про все по порядку. Проблема поверхового мислення ховається десь ще за шкільною партою. На жаль, сьогодні дітей, які сприймають матеріал, ковзаючи очима між рядків, стає дедалі більше. І для того, щоб розпізнати проблему, для початку варто з'ясувати, як же влаштовано процес мислення. Загалом мислення – це психічний процес, що відображає здатність індивіда формувати судження і робити висновки. Думка дорівнює аналізу, адже коли ми висловлюємося, то фактично одягаємо слова певний висновок, який ми зробили на основі аналізу деяких фактів або своїх знань. Наприклад, на вулиці дощить і ви берете парасольку. Чому? Бо ви знаєте, що дощ – це рідина, отже ви намокнете, замерзнете і в перспективі можете захворіти, що призведе до погіршення фізичного, психоемоційного і економічного станів. Цей висновок ваш мозок робить за пів секунди, і тому логічним є рішення про парасольку. Такий приклад є елементарним, проте процес мислення не залежить від складності питання. Тож звідки береться поверхове мислення? Поверхове мислення не заперечує факт міркування, проте вказує на його низьку якість. Якщо ми говоримо про школярів, то проблему варто шукати у перенасиченій програмі. Велика кількість предметів передбачає виконання великої кількості завдань. Брак часу, знань і досвіду часто призводить до того, що здобувач освіти починає хитрувати, списувати, шукає легких шляхів, а інколи навіть не виконує завдання взагалі. А це, у свою чергу, призводить до втрати мотивації. У школі ми щодня натрапляємо на десятки таких випадків. Деяким дітям складно читати навіть один текст, не те, щоб порівнювати їх чи аналізувати. На жаль, у них замало власних знань, а серед їхніх авторитетів немає інтелектуалів або тих, хто б допоміг розвинути у собі навичку критичного мислення. У результаті таких нескладних перипетій розвивається поверхове мислення, що унеможливлює виробіток власних ідей, креативності і прийняття власних самостійних рішень. А все це унеможливлює конструювання успішного майбутнього. Зрештою, увірвавшись у життя дорослої людини, поверхове мислення стає регулярним і відбувається за спрощеним алгоритмом, без можливості глибокого занурення у тему, можливості дослідити її, порівняти щось і зробити логічні висновки. Але чому поверхове мислення стало для нас аж такою великою проблемою саме зараз? Думаю, ви вже зрозуміли, що люди, для яких характерне поверхове мислення, зазвичай не глибоко розуміють, що вони чують і читають. Як правило, такі особистості не здатні самостійно оцінювати і аналізувати інформацію, критично ставитися до того, що вони сприймають, або ж встановлювати глибинні зв'язки між подіями і фактами. Оперуючи примітивними категоріями, люди з поверховим мисленням здатні частіше приймати неправильні рішення. Вони ж не здатні застосувати свої знання на практиці. І я знову повертаюся до школи. Бо це як з учнем, у якого від зубів відскакує правило про, наприклад, присудок, але самостійно визначити головний член він не може.
Натомість інший учень, який глибинно занурився в інформацію, зрозумів її, легко може відтворити правило своїми словами або ж застосувати набуті знання на практиці і в подальшому навчанні. Власне, за таким принципом і вибудовується навчання внуш. Якщо ж говорити про наслідки поверхового мислення у більш широкому аспекті, а саме він нас нині цікавить найбільше, то варто пригадати, наприклад, риданівців або тих, хто ставив мітки чи здавав координати важливих об'єктів ворожим агентам. Все це результат порушеної проблеми. Згадані особистості навряд глибоко мислили, враховуючи можливі наслідки для себе і для суспільства. Байдужість, відсутність належного рівня відповідальності, глибокого розуміння процесів і гроші – ось основні точки впливу у згаданій ситуації. Проте актуальність питання не вичерпується групкою корисних людей, адже люди, схильні до поверхового мислення, стають легкими мішенями інформаційно-психологічних атак, що в умовах війни є окремим фронтом. Найчастіше проблема поверхового мислення трапляється серед підлітків, людей, які живуть у занадто швидкому ритмі життя і не мають часу на перевірку інформації, або тих, хто має низький рівень освіти і занадто багато часу проводить у соцмережах. Пасивне сприйняття інформації призводить до ретрансляції думок, а не створення власного висновку на основі аналізу різних джерел. Відсутність навички критично сприймати текст призводить до поширення фейків, паніки і може стати причиною штучно створених масових розгойдувань, що, як правило, має глобальні наслідки. І тут не треба далеко ходити. Пригадайте оцю всю історію про єдину мову, єдиний народ, про те, що Америка усіх нас потопить, про лютих бандерівців, які жруть дітей, чи про мікрочіпи у ін'єкціях для профілактики ковіду, або, наприклад, про мальчика в трусіках. Уся ця люта дичина лилася і продовжує литися та ще й ретранслюватися з якоюсь фанатичною вірою, бо бачите, так сказала якась тітка, лжепророк з політики або просто будь-хто, хто має хоча б маленький авторитет, але не має жодних доказів. І найгірше те, що це ретранслюють і діти, оскільки для них батьки і старші друзі є беззаперечними авторитетами. Тому, на жаль, проблема поверхового мислення не зникне навіть після нашої перемоги, бо вона існує поза межами новин у всіх галузях і на всіх рівнях. Але ми можемо боротися з цією проблемою. Звичайно, це копітка і щоденна робота над собою, але дотримуючись 5 нескладних порад, ви зможете не лише позбавитися поверхового мислення, а й навчитися глибоко розуміти усе, що відбувається. То що ж я можу порадити? Читайте вдумливо і аналізуйте прочитане. Зосереджуйтеся на окремих деталях, фактах чи ідеях. Спробуйте зрозуміти, як вони взаємодіють і на чому тримається цей зв'язок. Мисліть критично. Не варто вірити в усе, що ви чуєте, що вам говорять чи що ви читаєте. Якщо вас дійсно цікавить якась тема, спробуйте розглянути її з різних точок зору. Наприклад, ви можете знайти якомога більше інформації, потім розглянути різні аргументи і лише після цього прийняти рішення. Вміння робити висновок на основі чужих думок – це теж важлива характеристика особистості 21 століття. І це стосується не тільки глобальних питань. Навіть якщо вам треба купити чайник, не поспішайте вестися на крутий дизайн, пораду від продавця чи рекламу. Для початку ознайомтеся з його характеристиками. Прочитайте відгуки, подивіться поради від техноблогерів і тільки після цього купуйте. Так ви тренуєте свою здатність і навичку критично оцінювати ситуацію навіть у побутових моментах. Спробуйте час від часу медитувати, якщо вам складно сприймати інформацію. Така практика допоможе позбавитися тривожності і дозволить зосередитися на проблемі. Пам'ятайте, сприйняття не може бути глибоким без концентрації. Використовуйте метод мозкового штурму та аналогій. Це допоможе вам знайти нові ідеї та вирішити складні завдання
у нестандартний спосіб. Не бійтеся набувати новий досвід та знання, аби в майбутньому застосовувати їх у реальному житті. Таким чином, поверхове мислення – це недолік, який можна побороти, постійно працюючи над собою. Читайте, аналізуйте, давайте собі час на пошук, на роздуми, на тягле міркування. Розвиваючи глибоке сприйняття у собі, популяризуйте його серед дітей та молоді. Адже особистість 21-го століття – це людина, що мислить критично, знає своє майбутнє, вміє застосовувати свої знання на практиці, володіє досвідом попередніх поколінь і швидко реагує на виклики сучасності. Глибоке сприйняття дозволяє нам бути багатогранними, легко інтегруватися у світовий контекст, бути гнучкими і швидко адаптуватися до будь-яких змін у середовищі. Тож працюємо над собою щодня, аби не бути легкою здобиччю для маніпуляторів. Пам'ятайте, єдиною межею наших завтрашніх звершень стануть наші сьогоднішні сумніви. Тож зберігайте ясність думки і критичність мислення. З вами ж була пані вчителька. Не забувайте залишати свої реакції та коментарі. Підпишіться, якщо досі цього не зробили, і поширте це відео у соцмережах. Ми ж з вами побачимось у нових відео. Па-па!